Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначається щорічно 9 листопада. У Смілі діє розгалуджена мережа закладів культури. Вони розташовуються у різних куточках нашого міста. Тож, зважаючи на нинішню безпекову ситуацію, збирати велику когорту людей недоречно. Керівники міста вирішили всіх культармійців привітати з їх професійним святом на робочому місці. Кожному сказали теплі слова та подякували за роботу і за терпіння. Адже виклики часу позначились і на діяльності працівників культури. У зв'язку із військовим часом їм довелося терпіти і фінансові незручності, і шукати нові форми роботи. Ми вас щиро вітаємо з вашим професійним святом. Щиро бажаємо процвітання все ж таки культури. Можливо, сьогодні культура не на першому плані у нас в країні, тому що ми це розуміємо. Але без культури у нас немає історії. Це саме головне. Тому ви берегині нашої історії, ви берегині нашої культури. Ми вас щиро вітаємо з святом, бажаємо процвітання вашій галузі. Я думаю, що ми максимально будемо сприяти розвитку культури в нашому місті. І я думаю, що після перемоги, після обороноздатності країни, культура настане на другому плані, як мінімум. Це свято тих, для кого творчість, освіченість, вихованість, духовність, національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. У цей день вшановують не лише культ працівників, а й майстрів народного мистецтва. У Смілі є чимало знаних і дуже талановитих майстринь. Вони гуртуються навколо колективу міського краєзнавчого музею. Тут часто і демонструють свої роботи на широкий загал. Кожен заклад культури Сміли нині працює у непростих умовах. Школам, що працюють із талановитими дітьми, як це б не було складно, теж довелося перевести навчання у онлайн-формат. Низький уклін за вашу роботу. Зараз у немирний час, в немирній Україні дуже важко приходиться вам, тому що вчити дітей онлайн і так, щоб можна було їх підтримати. Тому ви робите добру справу, ви тримаєте свій стій і культурний фронт, дійсно долучилися до всіх справ і підтримуєте всі заходи, які відбуваються в нашому місті. Підтримуєте, дуже за це дуже дякую. Дітей і людей, які переїхали тимчасово в наше місто. Всі культпрацівники об'єдналися з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у потужний культурний фронт. Вони активно долучились до волонтерства, підтримували людей, що прибули в наше місто, тікаючи з зони бойових дій. Своєю творчістю дарували хвилини радості військовим. Низький уклін, тому що ви як лакмусовий папірець. Ви на себе берете ось тих людей, які потребують допомоги, які не можуть, їм треба з кимось поспілкуватися, приходять діти, дорослі, люди похилого віку, і ви робите добрі ось ці справи, тому дай Бог вам за це здоров'я, витримки, звичайно, перемоги і всіляких гараздів. У бібліотечній системі міста було створено бібліотечне укриття. Якраз під час вітальних заходів у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої відбувся один із таких заходів. Вони приїжджі люди, так? От, і так по життю пов'язаний з книгою, з літературою, з бібліотеками, безумовно. І ви знаєте, настільки приємно враженнями були, я за себе в першу чергу скажу, коли ми переступили по рік цієї бібліотеки, зразу відчувається, скільки тут труда вкладено, стільки тепла, наскільки затишку, комфорту. Які ерудовані люди тут працюють, з якою великою приємністю, буквально сьогодні 10 хвилин чи 15 у нас був огляд Ірини Роздобудької творчості, яка багата мова, як цікаво, як змістовно, тільки говорять люди, які тут працюють. Щиро дякую. Спасибі, дай Бог, щоб вам. А ви звідки? Борислав, Херсонщина. Також у непростий час нашого воєнного сьогодення працівники закладів культури не лише мріють про повернення свого творчого життя, а й приводять до ладу свої заклади культури. Власними силами роблять ремонти, облаштовують затишок і створюють більш комфортні умови для своїх учнів або майбутніх відвідувачів. Обов'язково після перемоги ми повернемося всі разом до культури, розпочнемо з гарних пісень, запрацюємо гарного танця, да, а потім буде все інше. Тому я всім бажаю тільки всього самого найкращого, основне миру та перемоги. Ну і дякую вам за те, що тримаєте, як Тетяна Анатоліївна каже, культурний стрій в нашому місті і взагалі в нашій області. Кожен народ існує доти, доки жива його культура. І якраз за право мати і зберігати, примножувати наші культурні цінності стоять до кінця захисники України на передовій. А люди творчі прагнуть не лише підтримувати їх силою свого духу, а й конкретними справами. Аня, вона взагалі офіційний волонтер, да? Офіційно волонтер. І займаються, ця школа дуже активно волонтерською діяльністю. І Галина Іванівна Коцаба теж викладач образотворчого мистецтва. Ну, дуже вони так тут активно в цьому напрямку
працюють. Так що ви дуже великі молодці, тримаєте культурний фронт. І бажаємо вам міцного здоров'я і головне мирного неба над головою. Наше місто багате на талановитих людей, чудові хореографічні вокальні колективи, віртуозних музикантів, витончених художників та знаних майстрів народного мистецтва. Шановний Родовід, щиро вітаю вас усіх із цим святом. Свято дійсно – це свято працівника культури і майстра народного мистецтва. Ми сьогодні з Сергієм Васильовичем і Тетяною Анатоліївною об'їздили всі заклади культури. І скрізь були тільки працівники культури. А тут, звичайно, маленька установа. Людмила Степанівна, вона тут одна. Але наскільки вона зуміла сплотити, створити отакий прекрасний колектив із аматорів мистецтва. Тому бажаю вам, щоб вам співалося, щоб було здоров'я міцне, щоб мирне небо було над нашою країною, щоб пошвидше настала перемога, і щоб ми робили і ви робили те, що ми любимо робити. Співати, дарувати людям гарний настрій, дарувати свою душу, дарувати позитив. У день професійного свята працівники галузі культури та майстри народного мистецтва почули багато теплих і обнадійливих слів. Після нашої перемоги ми обов'язково знову побачимо їх творчість у всій красі і багатогранності.